У новому році Державна прикордонна служба України може отримати від французької фірми Airbus 24 гелікоптери. Також планується переобладнання кораблів, корпуси залишать старі, а ось так звану начинку змінять. Заміна двигунів, установка додаткових систем зв'язку, додаткового озброєння, тому що саме корпуси, як кажуть, вони знаходяться ще в такому робочому стані. Морську охорону всіляко намагаються покращити, тому в Ізмаїлі незабаром розгорнуть додатковий підрозділ. Крім цього, ведуться перемовини з Францією та Естонією щодо закупівлі нових кораблів та катерів.